Тріщина завдовжки пів кілометра, близько 5 гектарів пошкодженої площі. В Очакові стався найбільший за півстоліття зсув ґрунту. Влада райцентру про проблему знає, але вирішити її не може. Більше про надзвичайну ситуацію розповість Марина Михайловська. Моментально посунула земля по всьому цьому, по всій лінії. Узбіччя, отак от прямо раз, оно і посунулося. Солдати саме несли варту, коли на світанку стався сильний сув. Бачили, як відколовся великий шмат кручі та сповз разом із парканом і військовими окопами. Звідси до турбаз рукою подати, а от військова частина опинилася в епіцентрі. Дорога йшла прямо на берег. От вона так сіла, що вон лестниця, яка, виходить, висить в повітрі. Це настільки сильне виповзнення. Суви в містечку на морському узбережжі – не рідкість, але в цьому районі таке сталося вперше. Чому – чиновники лише гадають. Схил був терасований, берег – пологий. Останнім часом в Очакові не спостерігалося жодних небезпечних сейсмічних явищ. Угроза є з двом зданням, може бути, тому що подвіжка ґрунта продовжується. Ці прорізи – це теж попадання води, вологи, а глина у нас – ґрунти другої просадочності. Тих ґрунтів, які при попаданні вологи починаються ті розвали. Тиск на ґрунт був настільки сильний, що подекуди на березі утворилися цілі острови піску. Висота обриву близько 30 метрів. Територія під ним досі не огороджена і доступна для відчайдухів. Це дикий пляж, де влітку відпочиває та засмагає безліч людей. Взимку тут люблять прогулюватися місцеві. Під час суву дивом ніхто не постраждав. Зараз перший раз ми так побачили. Ну, потрошка, може, десь і було, а то так перший раз таке. Так воно дійде і до Очакова дійде. Треба, щоб щось робили, виділяти средства якісь, щоб допомагала держава. Та, власне, робити місцева влада нічого й не може. На відновлення потрібні мільйони, а їх в Очакова немає. Як і фахівців, які могли б з'ясувати, чому стався сув та як укріпити берег. Тож місцева влада сподівається на допомогу держави і на те, що інцидент не зіпсує наступний курортний сезон. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал Інтер, Миколаївська область.